Всім доброго дня. Юліане, привіт. Привіт. Сьогодні маємо таку дуже цікаву тему. Дуже рада тебе бачити. Цікаво мені послухати твої роздуми про те, місто, взагалі життя за містом. Чи це є справді мрія, чи це справді є класно, а які ж реалії? Тобто, чи коли людина собі думає, ой, куплю гарний будиночок, буду там собі жити, добиратися з роботи, 20 хвилин машини, чи це справді в сучасних містах, в сучасних реаліях можливо? Чи, може, ти знаєш якесь таке місто, де це можливо? Чи можна Львів перебудувати так і зробити інфраструктуру так, щоб це стало можливим? Так, можна включити презентацію, чи спочатку просто поговоримо? Можеш включити презентацію, а тоді, можливо, ще наші глядачі матимуть якісь запитання, зможуть нам в коментарях їх задати, і ми тоді з тобою їх ще зможемо обговорити. Окей, я, чесно кажучи, видалося важче мені зібрати старий матеріал, тому що з 2006 року по 2011, навіть частково 12 рік, я займався багато проєктуванням особняків і трохи ми їх набудували. З них два є навіть у Львові, на вулиці Драгоманова і на вулиці Мишуги. Думаю, що вони відомі доволі об'єкти. Я їх сюди не включав в цю презентацію, бо вони міські особняки, взагалі в центральній частині, тому це так якби мрія з мрій, так може бути. От, я взяв ті об'єкти, які проєктувалися за містом, які пов'язані з якимись історіями. Історіями життя, історіями мого спостерігання за замовниками, як вони думали, як вони потім міняли свої думки. Я насправді серед моїх замовників немає людей, які б пошкодували, що вони переїхали в особняк. От, але є певній мірі дві речі: пристосування, а друга річ це примирилися, так? Тобто примирення з тим, що інакше вже напевно не буде. Про що я маю на увазі? Зараз я розкажу про один дуже старий об'єкт, який побудований, якщо я не помиляюсь, десь в році 10-11. Це є біля Вінниці таке одне з найближчих сіл, які фактично всі сприймають вінничани як частину Вінниці, бо ви бачите, що в тілі самої Вінниці дуже багато садибної забудови в районі Царина. А центр, цей, скажімо, Поділля, вони такі модерністичний. От, і, власне, за Вишинським озером є такий невеличкий таке поселення агрономічне, тобто дачний кооператив, який перетворився просто в там кілька вулиць садибної забудови. Відстань до центру міста, ну, взагалі Вінниця взагалі так якби дуже є невеличка, але відстань десь порядка, по-моєму, якщо не помиляюсь, 8 чи 10 кілометрів. Тобто це як з центру до Сихова, так, до Санта-Барбари. Типова забудова, бачите, як сформована. Люди якось так дивом сформували єдину лінію забудови майже. Ну, там почали вилазити якимись гаражами ближче до дороги, але в принципі дуже проста лаконічна архітектура того, архітектура без архітектора, так? От, і ми посадили такий об'єкт, де ми двір розвернули під 45 градусів. Тобто для того, щоб він не виглядав таким довгим, той будинок, мені здавалося, що ну, я би трошки про архітектуру розказувати, бо інакше буде дуже нецікаво просто про кейси. От, значить, і ми зробили таке планування спочатку цієї основної частини будинку, де є в тілі цього є гараж, є зона для двох автомобілів гостьових. Ну, по-перше, що треба розуміти, скажімо, що територія на території, тобто, коли людина живе за містом, то вона завжди користується автомобілем, і в неї з'являється більше потреби кликати гостей. Тобто постійно така, всіх моїх замовників, в них була така туга за частими зустрічами з друзями в місті,
де відповідно в ресторанчиках чи в кафешках, скажімо, да, а тепер вже трошки впадло їздити, скажімо, в місто, плюс ще хочеться випити алкоголю. Відповідно, вони всі кличуть людей до себе, відповідно, мусять мати парковочні місця, обладнані для того, щоб гості могли приїхати. От, власне, на такий випадок тут було передбачено два такі гостьових паркомісця. І от бачиш, який получився дворик під 45 градусів, тобто зламали ту таку парадигму тої забудови прямокутної. І спочатку все починалося з безневинної альтаночки, скажімо, просто для того, щоб в кінці двору, коли шумлять вночі, а люди вже там родичі сплять, то і в основному було сконцентровано все на початку. 300-метровий будинок – це такий переважно типовий особняк, який вміщає в собі гараж, який там має близько 40 метрів квадратних на дві машини. От. Це така була програма мінімум завжди в наших людей, що вони, скажімо, потребують на 4 спальні будинок, тут троє дітей було і, відповідно, батьки. Отак воно виглядало, скажімо, на візуалізації. Потім прийшов момент, коли вони сказали, ой, знаєш, нам бракує ще кабінету або такої, ну, студії кабінету, бо це будинок продюсера групи TIC. І він каже, мені треба кабінет. Він зрозумів, що дуже швидко, що їздити навіть в Вінниці по тих малих відстанях, все одно йому стає вже набридає, і відповідно він мусить вийняти ще додаткові інвестиції і зробити собі обладнати кабінет. На що йому сказав, що який кабінет, який можна зараз Wi-Fi, ти собі сідаєш чи в спальні, чи в цьому, чи в вітальні на дивані, ти працюєш собі з ноутбуком. Він каже, ні, я хочу мати окремий кабінет. Пізніше почалася тема, а ще потрібно охоронця, щоб він міг, якщо нас нема, тут ніби жити своїм туалетом, знову витрати. Потім пішла вже тема, давайте ще погріб зробимо для продуктів, щоб тримати, і так далі, і так далі. І відповідно, коли люди планують собі оці всі історії, то вони не чекають, що потім це все буде вельми, ну, скажімо, що на цьому мрія не закінчується, і потрібно ще і ще, скажімо, докладати. Ну, потім з'явився басейн, хоча й недорогий, але тим не менше він з'явився, який теж вимагає витрат. В принципі, об'єкт живий, тобто бачиш, як і діти, і гості, і є в різних локаціях двору місця, де можна посидіти, змінити обстановку і так далі. Але, скажімо, висновок був дуже простий, що зі звичок людей в них з'явилося постійні, ну, перше, непередбачувані витрати на додаткові функції, і б, ну, а це саме, скажімо, якщо говорити про охорону, це додаткові витрати на обслуговування того всього. Значить, ще один об'єкт, це був колись в Росії, навіть я проєктував біля Москви особняк величезний на такому живописному, на живописній ділянці біля річки. От. І тут був олігархічний масштаб, взагалі підмосковна архітектура, вона вражала, звісно, масштабами своїми і розмахом. Тут людина забажала мати фактично два будинки з сусідом, і ми мусили, тут такі, скажімо, основна тема того, зверніть увагу на плані, що тут мала бути величезна їдальня на 20 з гаком людей і окрема кухня для професійних поварів. Тобто, крім кухоньки такої, скажімо, доготовочної, яка є ось тут, мала бути величезний блок з окремим входом, з окремим прислугою і так далі. Ну, внизу, цей об'єкт не побудувався, але щось схоже я багато де будував. Такі об'єкти спочатку дуже людей задовільняють. Вони туди возять людей, гостей, показують, що вони там наробили. Потім приходить момент, коли люди хочуть не просто таке місце для проживання, а будують навколо себе таке містечко. Так. І вони починають, то містечко починає з'їдати такі шалені гроші на охорону, на обслуговування, на садівників, на прибиральниць. А в даному випадку, власне, хотів показати, що тут ще й повар приватний мав бути. От. І насправді людина, яка заробляє в даний момент величезні гроші, думає, що вона буде їх заробляти завжди. І прийшов момент, коли людина просто відмовилася від цієї ідеї, тому що порахувала
калькуляцію, скажімо, скільки це все буде коштувати обслуговування. От, ми там повправлялися от класно в тих от масштабах, ми потім застосували ці планувальні схеми в менших масштабах в українських проєктах, але то було таке класне тренування. І, власне, от об'єкт ще один, Бриховичі, тобто всього-навсього, ви знаєте, звідки де Бриховичі. Мрія всіх мрій, багатьох була львів'ян, і тут така ділянка біля, за спиною вокзалу Бриховицького. Вона фактично, це було 4 ділянки, якщо я не помиляюся, чи 2, чи 4 ділянки, тобто скільки там ділянок людина викупила і почала, розігналася на великий будинок. Причому, щоб бачить Бог, я його відмовляв від великого масштабу. Я просто благав і казав, що давайте обмежимося 300 метрами, і цього буде дуже досить. Тим не менше, людина сказала, що ні, я хочу ще басейн. А, між іншим, тут планчик без басейну. Чомусь зараз, може, пізніше. І з басейном це вийшло 550-600, там, не словом. Людина розтягнула цей бюджет в будівництві на 5 років, по-моєму. Тобто мінялися економічні ситуації, були проблеми в бізнесі, і виявилося, що не все так просто. От, і тут інший епізод розкажу. Тут людина почала вже відповідно задумуватись над тим, як це все опалювати, щоб це було недорого, і сказав, що не хоче робити теплової помпи, тому що це дуже великі інвестиції в обладнання і в свердловини. З другого боку, не хоче робити газ, тому що це він розуміє, що це буде дуже дорого. Каже, я зроблю дровітню. І ми мусили проєктувати от на генплані, от тут є будка охорони, тобто вже повторюся про те, що людина, яка будує великий особняк, повинна мати охорону, тому що дійсно часто густо бувають пограбування, коли це велика територія, то ніхто сусідів не почує, скажімо, як якась розбійна група зайде. От, і це починається. Собак бойових тримають, цілі вольєри, їх треба годувати як пильнувати як дітей тих собак. Відповідно, мати в 2 зміни охорону. Ну, добре, що коли це є котечне містечко, то воно там має спільниці витрати. Але це все одно ділиться на кількість там мешканців, бо в Бриховичах зараз є непоганий такий комплекс, як на мене, по архітектурі Бриховель. Ну, то там є загальна охорона, так, будка охорони. Відповідно, люди скидаються, скажімо, на це КПП, на його обслуговування. Все одно це є дорожче, ніж в місті. Тобто в місті того нема. От, і хохма вийшла в тому, що на цьому КПП ми почали проєктувати дровяну котельню. Відповідно, з'явилася труба. Тобто перші пропозиції були просто для гостьових машин і для того КПП. Пізніше на фронті появився величезна труба в 7 метрів, тому що дрова мають горіти, і відповідно, щоб той дим не попадав в вікна. Коротше, так людина пожила кілька років і тепер підключає газ до існуючого будинку, тому що виявилося, що ті дрова треба закидати ледве не що 15 хвилин. І страшенно це все дратує, і більше, відповідно, хочуть зарплати ті, хто це обслуговує. І так далі, і так далі. Ну, тому людина так би не сильно, скажімо, задоволена. Басейн використовує рідко, бо так, що подумав, що кожен день буде, потім виявив, що часу на це нема. Ну і звичайно, добирання до Львова через це вузьке горло там на Замарстинівській Чорновола. І у мене був ще один особняк Бриховича, просто не мав фотографії тут показати, то ті люди. Значить, мені сказали таким чином, ми поміняли свій режим роботи. Тобто ми виїжджаємо в 11 годині, коли корки вже нема, і типу, that's okay. Або виїжджаємо до 8 ранку, і тому мусимо так пристосовуватися до того, щоб, скажімо, проскочити корок. І почалася, власне, така тема працювати вдома, тобто от, не виїжджати. Що має свій зворотній процес, людина стає трошки більш лінива, менше динамічна, менше соціальних таких зв'язків, зустрічей з друзями. От, і починає собі потрошки так мохом обростати там на своїй ділянці, хоч і в розкоші, але
то не сильно приємно тільки бачити одних охоронців, скажімо, з людей. От, ще один об'єкт дуже такий теж смішний в плані епізоду, який стався. Це є така містечко Гута, де є дача президента України. Це тупікове місце відгалуження від дороги на Буковель. Там немає гірськолижного курорту, там така старт туристичних походів в гори кількох маршрутів. І там є, я з 9 по 11 рік проєктував 10 будинків, такий закрите поселення для людей, які, скажімо, зробили кар'єру в Москві, але вони походять з цих земель, з Івано-Франківщини, і вони собі вирішили на батьківщині побудувати собі такі дачі. І коли я прийшов туди, то вони вже мали побудовані зруби, тобто ми робили тільки реконструкцію, ландшафт і там різні всякі фасиліті додаткові. І просто хохма в тому, що вони так розігнали були амбіції, що казали, спроєктуйте нам ресторан один, ресторанчик другий, бунгало, спорткомплекс з басейном. Для того, щоб це от працювало як бізнес, і ми ніби нічого не витрачали на обслуговування тих будинків. По факту вийшло зовсім інакше. Значить, тут є така планувальна структура, що в кухню, яку там робили, зверни увагу, тут вона буквально такий загашничок, тобто величезні будинки, поза 200 метрів кожний, але кухня просто має метра 4 квадратних. І виявляється, що такі виглядали, такі альпійська архітектура гейбето, це в процесі будівництва. От так, як воно виглядає там на місці. Це якраз фотографії того, як я застав, скажімо, ці об'єкти. І виглядало так, що вони думали, що їх буде, коли вони будуть приїжджати, буде просто приїжджати кейтерінг, який буде привозити їм цю їжу, а вони там будуть просто собі підігрівати, якийсь там засервірувати стіл, не більше, а по факту вийшло, що вони всі перестали сюди їздити просто, бо помінялася ситуація, хтось лишився в Україні, в Києві, хтось лишився в Москві, і не до того. Вони постаріли, їм стало ліньки їздити, та якби і ті будинки стоять, просто ними користується фактично охорона, і там, де в кого є родичі Франківську, ті їздять деколи шашлик посмажити. От і коли ті люди, і кілька будинків продалися, і ті люди, які купили, вони всі почали прибудовувати, розбудовувати кухні, бо тої кухні замало. В тих будинках немає навіть пральної машини, бо вони всю постіль забирали і везли в Франківську хімчистку 50 кілометрів. Тобто такі маразматичні думки, скажімо, бувають, що людина в той момент, коли вона заробляє гроші, вона думає, що так буде вічно, скажімо, а так по факту не є. От, на жаль, я вибрав ці об'єкти, за які мені дуже боляче, що вони так не спрацювали, як я уявляв, і попри те, що деколи і попереджав. Тобто виглядає, що воно таке не дуже гнучкі до змін, ці всі великі собі так, будинки. Так, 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 так. І от ще один будинок біля Львова, це є Відники. Я не можу подати фотографії, бо нам не дали, скажімо, права фотки показувати, але повірте мені на слово, що він виглядає так само, як на візуалізаціях, навіть краще. Величезна територія. Людина, яка жила на Сихові, тобто достойний бізнесмен, який заробив грошей, скажімо, і перед до мене він звернувся, по-моєму, в 13-му році. І вже з якимись готовими фундаментами, там щось там хтось йому малював, не маючи кінцевого проєкту, і нам довелося трошки втрутитись в той процес. І людина купила немало, небагато, по-моєму, 1,5 гектара землі. Фантастичний рельєф, тому що тут таке є плато основне, а там далі обрив і така панорама на поля. Дуже-дуже клас. Стиль прерій. Тобто я коли заїхав, я кажу, це як в преріях Іллінойсу. Тому будемо робити таку райтівську архітектуру. І ми її зробили.
Але уявіть собі, що який масштаб, тобто тут є гостьовий будинок, будинок охорони, невеличкий ставок, величезний сад, гараж на там 12 автомобілів, гостей, охорони і так далі, є тераси, є басейн всередині, атріумна така вітальня величезна, ну, вітальня має небагато 106 метрів вітальня просто, да? От, панорамний вигляд, і от так він виглядає в тому ландшафті. Значить, людина теж не розрахувала того, що бізнес так не завжди, ну, що бізнес має переважно якісь проблеми. І в 2012, по-моєму, чи 2013 році ми почали, і людина заїхала 2 роки тому. І при тому, що ще не все зроблено. І коли я його запитався, там площа цього будинку 800 чимось метрів квадратних, це без додаткових споруд, тобто загальному цього комплексу. І коли я запитався його, для чого тобі така площа? Тобто в тебе є 2 дітей, старша дочка, вона скоро, побачиш, буде виходити заміж, вона з тобою жити не буде, і малий, ну ще там скільки він поживе, ну 5-7 років з тобою, потім так само захоче десь їхати, вчитись і так далі. Нащо тобі це розкіш? Він сказав, я жив все життя в 2-кімнатній квартирі на Сихові, я ненавиджу таку, скажімо, ну, малі площі, оце от нема де запаркуватися і так далі. Я от хотів все життя такої розкоші, тому я так по чуть-чуть його ліплю. Вдарили дуже сильно по його бізнесу то, що відірвали Донбас і Крим, бо в нього там ринки збуту були його там продукції, і він дуже важко доробляв ці будинки, ну, цей комплекс, але доробив, з Богом так якби доробив. І тут, коли я до нього заїхав нещодавно подивитися, як він живе, я побачив в нього вольєр на 7 собак. Значить, я кажу, тебе тут ще можна зробити зоопарк, так? Тобто не вистачає ще динозаврів, якісь там, щоб цілий був, скажімо такий, бо там площа дозволяє насправді. І так само от виявилося, що типу ці величезні надвитрати на обслуговування. Тобто він живе за лісом, тобто туди веде тільки така лісова ґрунтова дорога, ніхто навіть не сильно розуміє, що там таке може бути. В нього були проблеми з водою, йому треба було робити свердловину, хімочистки. Тобто дуже багато неочікуваних витрат, які він собі задумував, що це буде так дуже просто, а закінчується все дуже воно фатально. Я не побачив на їхньому обличчі нещастя, але що він має ще? Він має низькопідлоговий автомобіль, якийсь там Audi спортивний, і він ним сюди заїхати не може. І тому він його тримає на роботі, на зеленій, типу там біля Сихова, і їздить джипом, тобто він звідси виїжджає через ліс джипом. Ага, на нього ще лягла покупка трактора для розчистки тої дороги і оплата тих пацанів-охоронців, які йому чистять цю дорогу. Але тим не менше він на Audi. За кожним цим будинком це просто якісь історії людей. Так, тобто я можу це розказувати годинами, типу, от. Але суть, що він собі хотів страшно спортивний автомобіль, а заїхати в ту другу хату не може. А сусіди будувати дорогу не хочуть, там яких там кілька є. Значить, я кажу, там ну не треба робити дорогу повноцінно, просто зробіть канаву, щоб її не змивало, бо її постійно після зими змиває ту ґрунтову дорогу. І він то мусить ще підсипати, так якби, і так далі. Тому, в принципі, він виїжджає спочатку їздив на джипі до Львова, заїжджав в місто, клав той внедорожник, значить, на стоянку, брав ту Audi і вже так собі кайфував, катався по місту. От. Закінчилось так, як я рівно і казав, дочка його зараз виходить замуж, жити з ним, очевидно, не збирається, і от вони будуть втрьох жити, і втрьох плюс охоронці. Вони будуть жити на цій фавелі, значить, не фавелі, а хасієнті, да, по масштабу, як в такі ось там багатії Латинської Америки. От, і чесно кажучи,
ну, добре, що він собі може це дозволити. Але напруження, найголовніше, що всі ці люди мені, скажімо, говорять, про те, що найбільше напрягає, звичайно, пересування. Тобто спочатку це здається дуже таким, типу, ну що, я і так їжджу по роботі, катаюся, намотую. Є люди, які, в принципі, хваляться, скільки вони наїжджують кілометрів в рік, так? Тисяч. От. Але от ще один епізод вже більш скромнішої людини, айтішник, який робить там доволі успішну кар'єру в одній з львівських компаній, він вирішив продати квартиру свою у Львові, ну, щось там заробив, і побудуватися в Басівці. Знаєш, Басівка, це, ви бачите, за Скнилувом, тобто, в принципі, от об'їзна Львова, тут буквально кілометр півтора, напевно, до цього. Тобто, в принципі, це є дуже така ніби доступна історія. Значить, він не побудувався, я зразу скажу. Проект був класний, я дуже, так скажем, недовольний, що він не побудувався. Але тут планувальна така от фішка одна є. Значить, будинок складався з двох частин, які мали мати окремі входи і пересікатися тільки в спільній їдальні, де можна сісти на Новий рік. Ну, або на Пасху, з родиною, одним словом. Тобто вони задумали, що продадуться квартира батьків, я так розумію, що тещі з тестем, які приїдуть сюди і будуть жити в частині того особняка своїм окремим входом, в своєму окремому блокованому ніби будинку. І, відповідно, вони зможуть сидіти з внуками, допомагати їм по господарці, але тим не менше бути окремо. Одним словом, коли ми це проєктували, то було багато версій. Значить, було багато версій про підвали, бо батьки ж хочуть городи, батьки хочуть, значить, мати погріб і щоб самогон гнати, і щоб там варення варити, і одне, і друге, і п'яте, десяте. Одним словом, не склалося, тому що коли я відразу так би говорив, що друзі, ну дуже найдорожчі речі це сантехніка і кухня в будинку. У вас дві кухні, у вас додаткові санвузли. Тобто мені здається, що це ілюзія, що це просто ілюзорна, скажімо, така уява. От, значить, загальна площа була десь, якщо я не помиляюся, під 380-400 метрів. Він з вулиці мав виглядати так суворо, неприступно, скажімо, з малою кількістю вікон, а з двору мав мати вже такий класний скляний фасад. І оце, власне, та частина батьківська, які би мали навіть мати свої тераси, свій балкончик, тощо і дещо. Одним словом, цей будинок не побудувався, бо вони між собою не домовилися, кілька раз пересварилися. І ще раз було доказано, що батьки і діти, так би в дорослому віці, це речі не сумісні. От такі, скажімо, я показав вам кейси, тобто підсумовуючи, можу сказати, що витрати на добирання в першу чергу в часі, виявилося, що всі ці мої клієнти признали, що це дуже виснажливо. Тобто, що вони не чекали, що тих додаткових 20 кілометрів в день буде настільки виснажливим. Друге, зростає величезний ризик аварій. Тобто були випадки, коли особливо жінки з дітьми не витримують, скажімо, того пробкового там режиму, десь хочуть щось обігнати, десь роблять якісь ірраціональні дії на дорозі і попадали в аварії. Ну і в принципі по кількості пересування машиною, так, на дорогах, де в принципі нас не зовсім їздять правильно, то цей ризик підвищується кардинально. Значить, третій момент – це є непередбачені витрати в процесі будівництва. Тобто людина думає, що вона побудує скромний особнячок за якусь суму N, то переважно це плюс 20-30-50% до тої суми. Далі – обслуговування. Тобто людина не здає собі справи, що потрібно обслуговувати і сад, і полота, там, ну, косити траву, стригати дерева чи прибрати двір від листя від своїх дерев тощо. Ну і самі площі будинку є значно більші, ніж в звичайній квартирі. Плюс охорона,
плюс відеонагляди і все решта, безпека, все це, звичайно, додає, ну, скажімо, несподіваних витрат. Мої клієнти були переважно багаті люди, які собі могли дозволити, скажімо, або працювати вдома, або ну, не були так залежні від таймінгу такого, так, що він треба бути на 9 ранку на роботі, хоча всяке бувало, бували і такі. От, і відповідно, звичайно, що є такий певний момент виправдовування себе, заспокоєння, що ну зато в мене закритий двір, ну зато я тільки тут, ну зато я є своїм басейном, я можу ходити в трусах. Тобто такі, скажімо, думки, скажімо, з клієнтів, і вони ну, так і живуть. Так? І найгірше, що пізніше, коли вони там понабудовують тих площ, тих гостьових кімнат, виявляється, що не сильно до них часто хочуть їздити їхні друзі з міста, тим більше в них ночувати в гостьових спальнях. Діти дуже на цей момент, коли діти виходять замуж чи женяться, він наступає набагато швидше, ніж людина очікує. Вони, скажімо, випорхують з того гнізда, і людина починає опалювати це все, ті всі маєтки, і собі тихо, кажуть, тужити в тому гордому одиночестві. Я не говорю, що це скрізь так, так? Тобто все одно, звичайно, що особняки бувають віртуозні, прекрасні, і люди там щасливі, але загалом оці основні позиції, вони дуже в всіх випадках, яких я, ну, скажімо, проєктував, то вони скрізь присутні. Мені дуже цікаво, всі ці твої клієнти, вони якось перед тим з тобою обговорювали питання транспортної інфраструктури, тобто чим вони можуть добиратись, чи можуть, ну, крім машини, чи можуть десь використовувати, наприклад, якесь кафе, чи відпочинок, тобто щось про це вони думали, чи в них була тільки ідея, я собі зроблю будинок і все в ньому, що я тільки потребую. Про транспортну інфраструктуру ніхто ні разу не говорив. Тобто всі розраховували на великі гаражі і ще плюс місця для гостей. Більше того, швидше навіть думали про якісь там місця для квадроциклів, ніж ну, щоб їздити десь по лісах, по полях, там, значить, ніж про те, що тут їздить маршрутка, чи автобус, чи електричка. Про кафе, типу ресторан думали, власне, наприклад, Гута, вони на торі розраховували, що є три ресторани поруч в селі і в сусідніх селах, які і будуть їм на замовлення накривати столи, приїжджати своїм там шашликом, банушем, там, гуляшем тощо. Що стосується бриховищ, то да, ті замовники казали, що нам кльово тут, тому що тут є школа, типу діти будуть ходити пішки в школу. Ну, це одні казали, а другі там для першачків, а другі все рівно возили дітей в Львів. І в них це просто ті діти, бідачки, вони розуміли, що їм треба швидше вставати, бо вони їдуть і ще мають до пробки добратися. От, то мені так би говорили про те, що ми доскакуємо до Львова дуже швидко, бо коли пробки нема, то в принципі там 10-15 хвилин вже біля школи, десь там на Замерстинівській чи в тому районі, не пам'ятаю. От. І то, що є велика кількість ресторанів в Бриховищах, вони теж це виказували як плюс, що типу, ми не їздимо до Львова, якщо нам хочеться якось піти, то ми от пішечки пройдемося тут поруч, то, типу, і ми там собі файно поїмо. От. Тому насправді ні. Власне, що от коли Львів почав дозувати машини на в'їзді, да, то з'явилися ці от кілометрові пробки, та якби і всі почали кричати, а що таке, та якби типу, ну так ніхто ж вас не ну, за Львів не виганяв, так? От, і це факт. Тобто вони не уявляли, що це буде такий нюанс, що Львів почне дозувати машини в місто, типу, і між іншим, один приклад. Мюнхенський наш колега-транспортник живе 20 кілометрів від центру Мюнхена. Він працює в міській раді, головний транспортник Мюнхена. То він хвалився тим, що він живе за містом, має сімейний маєток, і він добирається до роботи рівно 20 хвилин. Тобто 20 кілометрів, 20 хвилин. Він їде машиною до краю Мюнхена, там є безкоштовний паркінг в полі, але біля зупинки метро. Він сідає в метро і там за 10 хвилин приїжджає, вже виходить пішки біля міської ради.
Ну, і він дуже тим хвалився, що, власне, от такі речі, як метро, дозволяють їм от мати ту субурбію, але тим не менше вони теж не пускають і автомобілі до себе. То, і між іншим, ну, я сам стояв два рази в пробках біля, на автобанах біля Мюнхена, і це було, ну, дуже виснажливо. Тобто ми стояли дві полоси просто мертво. І причому, що я не їхав в Мюнхен, я хотів об'їхати, скажімо. От. Але Мюнхен тобто не тільки в нас у Львові пробки, в Мюнхені теж є пробки, навіть якщо в Мюнхені особливо багато пробок, тому що в них це BMW, столиця BMW, які просто не бачать, вони як типу, козаки без коней, типу, якщо без машини. Та? Тобто в них там по дві машини, автовиробники постійно дають новинки, знижки, що можна стару віддати, доплатити, щось взяти нову. І в них усе, скажімо, було завжди такі війни, скажімо, з урбаністами місцевими. От, але поки що вони перемагають там. А як би ти бачив розвиток Львова, якщо ну, людина собі хоче, там, мрія велика збудувати такий будиночок, що, на що б ця людина мала звернути увагу? Я забув ще одне сказати, що половина з тих, ну крім Вінниці, з львівських тих моїх замовників, вони поробили собі квартири або полишали квартири у Львові. І так переважно відбувається, що вони живуть літом, це зимою у Львові в квартирі, а літом живуть в тому особняку. Угу. Тобто такий ще, тобто ще такий один. Такий дачний варіант більше. Тобто фактично, ну навіть не дачний, а власне літній, ну, теплого періоду, тому що не треба стільки витрат на опалення, плюс по зимових дорогах ще більше небезпеки рухатися просто через ожелей, так. Набагато, ну і зрештою, в принципі, місто рухається повільніше значно через там снігопади і ожелить, і кількість аварій збільшується відповідно кількість скорків. От тому і такі ще нюанси, так би буває, що люди так би сезонно це міняють. Я не хочу нікого відрадити від особняка абсолютно, тому що, ну скажімо, люди архітектори втратять роботу, не буде кому тоді це заробляти. А насправді я би радив робити максимально функціонально з малими площами. Думати про першу чергу про старість, про те, що пересуватися буде все важче і важче. І навіть були в мене замовники, яким я проектував тільки одноповерхові будинки, бо вони розуміли, що в 70 років рухатися по сходах наверх спальні може бути вже трохи не зовсім приємно. Тобто робити максимально функціональний метраж, тобто не забігати вперед, не робити дуже багато. І дивитися на тему розвитку, скажімо, чи буде там колись проходити чи електричка, чи там не знаю, метро, зрештою, якщо воно заплановано там на 100 років вперед, ти не менше такі речі, тому що воно потім дуже капіталізує цю землю і цей особняк, і дійсно додасть хороших цих бенефітів. От, ну і звичайно, що є плюси, звичайно, в тиші. Так, от завжди там тихіше, ніж в місті, там завжди краще повітря, переважно є певний спокій, і тут такий двоякий момент. Тобто люди бувають, що хочуть навпаки зупинитися, скажімо, в тому гонитві, так, кар'єрній. А є люди, які можуть навпаки не врахувати цього і почати так би трохи засинати, тобто ставати повільнішими, відкладати зустрічі, які б вони провели сьогодні, живучи в місті, відкладати на завтра, післязавтра і так далі. І воно насвоюється таким чином, що людина багато чого за рік не встигає навіть. І я насправді маю, от я ночував, я зараз в Одесі, їхав через Київ, і там ночував, власне, в свого колеги, який працює там, скажімо, ну, в Києві в серйозній організації. І я приїхав в 12-й годині до них добрався, він приїхав пів 12-ї, а виїхав він з хати в 6.30 чи 6.15. От. Ми так перекинулися двома словами, вони поклали гостю у спальню і все. І фактично, і він так працює кожен день. Тобто він каже, що в мене навіть суботу, неділю, мене навіть не вистачає тих от півтора дні, тому що він півдня спить в суботу, так? Щоб повністю реабілітуватися, щоб повністю відновити організм, типу він, і я його
бо останній раз бачив, коли працював в Києві, ну то в мене враження, що він постарів на кільканадцять років просто з того часу, від того режиму. Боже, а якщо порахувати ці всі години, що людина в дорозі, і так там за рік, за кілька років, це, напевно, взагалі стає страшно. А, ну, звичайно, що люди там рятуються тим, що не слухають аудіокнижки, якісь там відеоблоги там в машині, тобто ніби має чим себе зайняти, але насправді це від біди, так? Тобто це не є від хорошої долі, скажімо. І оце от бажання вічно вирватися з загазованого міста на природу, щоб все було гарно, добре, а потім навпаки він думає, як вернутися в місто, бо розуміє, що, блін, тут все-таки гроші не робляться, та й тут тільки може бути добрий відпочинок. Але найголовніше – це оці витрати, тобто час на добирання і додаткові витрати. Тобто навіть, ну, зрештою, і машина зношується швидше, і починається тема, що і дружині треба окрему машину, і тобі треба окрему машину, і твоїм там тестю, тещі, які до тебе мають їздити, пильнувати дітей, також треба їм машини. Вони всі, відповідно, їздять і їздять, зношують, скажімо, себе, плюс це ж кожну бажано застрахувати. Ну і плюс банально бензин і можливість аварій в тих випадків аварійних так само ніхто не відкидав. От, тому моя така от думка, що хто хоче так жити, то той повинен розуміти, що треба на це заробляти. От тоді і дозволити собі не працювати, скажімо. Добре, дуже тобі дякую, що ти нам приділив час, розказав зі свого боку про те, як то може бути жити за містом, що ти цей п'ятничний вечір провів з нами і з майстерною міста. Всім глядачам також дякуємо за перегляди. Якщо ж у вас будуть якісь коментарі чи запитання, то можете їх залишати у Фейсбуці в коментарях. І майстерня міста у Львові триває ще до 30 вересня онлайн і також офлайн події в парку 700-річчя Львова. Так що приєднуйтесь і будемо разом презентувати, дискутувати, бо нам тут жити. Всім дякую, па-па. Марте, сам, па. До побачення.